Слова здатні породжувати дію. А потужна дія змінює нашу реальність. Ми познайомились з неймовірними людьми, які розповіли нам свої історії, кожна з яких вражає тим, як здатна змінити все і надихнути інших. Це документально-музичний проєкт «Контур», в якому я, Антон Сліпаков, гурт Стаса Корольова, я і Андрій Соколов з програми «Варнякання» та наша велика «Контур-команда» відправилась в подорож пораненими містами України. Сюрреалістично виглядає, що тут з однієї сторони зруйнований готель в центрі міста, а з іншої сторони несеться якийсь концерт. Дякую за інтрод'юс. Я у вас перепрошую завчасно за те, що я тут можу тупашити, екати і все таке, про що насправді дуже хвилююсь. Це мій перший виступ на сцені, вперше, коли мені дають можливість розказати про важливі для мене речі. Про те, як воно просувати сучасну українську музику на сценах Чернігова, нам розповів місцевий активіст Єгор. У нас більшість була російськомовна, і до української, якщо чути українську в Чернігові неможливо було. А якщо і чули, то А зараз навпаки, що артисти напряму підходять, або ми там в кулуарних розмовах підіймаємо це питання і кажуть, що ні, ми виступати на публіку не будемо, поки не перекладемо тексти або не напишемо нові українською. Повномасштабне вторгнення – це наслідок того, що ми в ефірах толерували російський контент, і у нас було 3 хвилі можливостей російський контент, нафіг вигнати з України. У 90-ті логічно, що був там підйом класи супер, але економічна криза і нас банально просто перекупила Росія, що у них був дешевший контент. 14-й рік ми їх так вигнали, але скажімо так, що метри естради, вони залишились, а оці підростаючі покоління, вони все рівно туди дивилися в сторону Росії, просто калькували той матеріал, який там виходив. А зараз вже остаточно можливість, що далі? Що може бути гірше повномасштабного вторгнення і зруйнованих міст? І зараз саме ціль моя в тому, щоб привозити якомога більше і частіше українського нашароварного і якогось, я не знаю, зукраїнізованого контенту, який раніше дивився на Росію, і показувати, що дивіться, можна у рідному місці, яке постраждало від Росії, яке тут не може адекватно відновитися, невідомо коли відновиться, але є рух, і ви можете приходити і підтримувати його, і бачити на власні очі, що зараз відбувається з українською сценою. Це все, якщо, така сторона. А інша сторона, то, що артисти завжди зараз не цураються спічі якісь промовляти. І, особисто в мене це якась там одна цеглинка в думку про те, що, треба робити, треба не зупинятись, не зважаючи ні на що, там, підтримувати, йти вперед, але й залишається. Я думаю, що у якогось відсотка із тих, хто приходить на івенти, буде те ж саме. Хоча б з цієї сторони профіт, що нові гурти з'являються. А цього дуже давно не було. У нас нарешті є молода кров. Звісно, що вони там тільки новостворені, і в них немає досвіду, але менше з тим. Застій вже так, лідничок тронувся, як то кажуть. Вже добрий. Над цим зараз я і працюю. Я хочу якось сформувати якийсь центр комунікації, щоб умовно група в Телеграмі, просто з анонсами івентів, куди можна буде набувати все більше і більше людей. Що деяка частина з них буде знати, що цей чувак робить івенти, значить вони там артисти, які приїздять, не дивляться на Росію, не були з Росією, мають там проукраїнський погляд і так далі, і так далі, і так далі. Не зраджувати звичкам, вставати рано, не забувати на себе, на власне тіло, на власну душу.
Мати плани хоча б на тиждень – це марнотратно та невтішно. Звалити плавно та перестати малювати хвилеподібні діаграми тут не впевнений. Чи прокинешся ти завтра? Чи встигнеш вкинути щось в себе на сніданок? Треба бути учасником процесу взагалі, або активним, або пасивним, тобто або створювати контент, або підтримувати його, але не стояти осторонь. А друге, це те, що це дуже банально, дуже просто, але хочеш робити. Ти, навіть якщо ти один, у тебе у будь-якому випадку будуть якісь однодумці, навіть там напівпасивні, можна знайти два гурти, які дадуть згоду зіграти. Можна знайти не те, що клуб, там приміщення, просто, у лісосмузі бахнув генератор, який там до війни 700 гривень коштував. Поставив сцену, домовився про те, щоб хоча б в нуль вийти і все. А головне, що було б тільки бажання, коли ти один раз не вдасться, 2, 3, 5, 10. Тобто так перевіриться насправді твоя знову бажання, твоя ціль робити все це, тому що у мене там руки опускалися, якщо буде там 10 разів, то це найоптимістичніша цифра. Тому що нафіг я це роблю, наше витрачаю свій час, і головне для кого? Щоб що? Я люблю зараз просто питати сам себе, я роблю це, щоб що? Щоб Рашка не прийшла сюди і не повісила свій стяг. Я вже знаю, що навіть якщо б мене ракета вбила, то люди б згадували, що от у Чернігові був період, коли сцена не загнулася, і навіть на рівні репетиційки зі Скловатою, але вона існувала. І був інтерес до цього. Я заповіт зробив. Так що, хоча б 2 рази на рік, але щось у місті відбувалося. Стрьомно, сложно, важко, але такі часи легко не буває. Легко нікому не буде. Не було, не є і не буде. Найважче ще попереду.